Переповнені баки, які розташовані вздовж Стрийської, 63, видно одразу. Сміття так багато, що з тротуару воно падає і брудно не лише біля баків, але й на дорозі. Багато довго лежить і нудно. То все добре, що зараз зима, що нема тої воні. А то якби було літо, що би то було? Ні вдихнути, ні передихнути. На кожні два будинки відведений один сміттєвий бак. Усього багатоповерхівок 29. Це відомчі будинки військових. Належать вони 4-му будинку управлінню. Люди кажуть, що за комунальні послуги сплачують добре, тому своєї провини тут не бачать. По цілому будинку мало боргів людей, розумієте? А так воно суто просто безвідповідальність і повна безнаказність. Що хочу, то витворяю, нічого мені не буде. Так же ж не повинно бути, захарастити місто так. Або хай господарять, або хай лишать ту роботу, скажуть, ми не можемо. Ну, нема грошей, ну не будемо і все. І на тому кінець. Із будинку управління зустрітися зі знімальною групою ніхто не захотів. Заступник начальника Роман Томашик лише телефоном повідомив, мовляв, у всьому винна фірма, яка обслуговує будинки. Там начебто поламалися дві машини. Та проблеми з машинами не було б, якби будинку управління номер 4 заплатило фірмі за вивезення сміття. На сьогоднішній день заборгованість за попередні місяці складає 71,5 тисяч. В таких умовах ми, на жаль, не в стані надавати послуги, тому що ми не маємо фінансування для того, щоб заправляти машини, платити за утилізацію, писати зарплату працівникам. Зараз сміття забирають частково, але як тільки підприємство отримує гроші, вивозити відходи будуть повноцінно. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, наш репортер.